понедельника в 9:30 ми розпочинаємо інформаційний день на Інтері. В студії Тетяна Будь. Доброго ранку. Стартували вибори депутатів 8-го скликання. Дільниці відкрились о 8-й вже за зимовим часом. В перегонах беруть участь 29 партій та понад 3 тисячі кандидатів за мажоритарними округами. На дільницях очікують близько 35 тисяч мільйонів, перепрошую, виборців, не голосуватимуть в анексованому Криму та на окупованих територіях Сходу України. На сході країни голосування має відбутися на 32 виборчих округах. Це майже 4 тисячі дільниць. За даними комітету виборців, зовсім не голосуватимуть 15 округів. 9 із них на Донеччині. Це Донецьк, Горлівка, Макіївка, Шахтарськ, Старобешеве та інші. 6 округів Луганщини – сам обласний центр, Краснодон, Красний Луч, Ровеньки, Алчевськ, Антрацит, Свердловськ і решта підконтрольних терористам територій. На Луганщині лише один округ повністю задіяний у виборчому процесі – це 113-й із центром у місті Сватове. Під питаннями вибори вздовж лінії фронту у містах Щастя, Станиця Луганська, Авдіївка, Дебальцева і Широкина. В решті населених пунктів так званої буферної зони голосування залежатиме від безпеки на виборчих дільницях. Йдеться про села Лебединське, Гранітне, Талаківка і Піски. Загалом на Сході не реалізують своє право голосу майже 3 мільйони людей, а це майже половина населення цього регіону. Інформаційні ресурси ЦВК надійно захищені від злому. Про це напередодні повідомив голова Центру виборчкому Михайло Охендовський. Над захистом системи працювали співробітники СБУ та Держслужби спецзв'язку. Тож факти передачі даних із серверів ЦВК в день виборів виключені, підкреслив Охендовський. Хоча спроби отримати несанкціонований доступ до ресурсів були. Ну а далі інформація із передової. Ніч на сході України минула відносно спокійно. Кілька атак було здійснено на позиції силовиків в районі Дебальцевого, Нікішиного, Авдіївки та Донецького аеропорту. 32-й блокпост біля Смілого на Луганщині під контролем армійців, повідомляють в штабі антитерористичної організації. Сили АТО допомагають забезпечувати порядок на виборчих дільницях підконтрольних їм територій. За даними аналітичного центру інформаційний спротив, в Київському районі Донецька бойовики активно накопичують військову техніку та живу силу. На Луганщині терористи залякують населення, зокрема обіцяють в разі голосування за небажаних кандидатів залишити пенсіонерів без грошей. 200 листівок із відповідними погрозами знайшли правоохоронці в місті Рубіжному. Наразі шукають тих, хто розкидав та виготовляв листівки. Ну і можемо дізнатися, як голосують у звільнених містах і чи відкрилися дільниці взагалі. В Краматорську працює наша кореспондентка Ірина Баглай. Іро, доброго ранку, то що прийшли люди на дільниці? Добрий ранок. У Краматорську, як ви бачите, все спокійно. Вчасно о 8-й годині ранку відкрились усі 89 виборчі дільниці. І хочу відзначити, люди досить активно йдуть голосувати, незважаючи на те, що це вихідний день. Ось, наприклад, на цій дільниці по 48-му одномандатному округу за перші півгодини проголосувало 30 виборців. Хочу виконати свій долг гражданський. Хочу висказати своє мнення по відношенню до подій. Ні. Абсолютно. Я вірю в наше будущее. Всього зареєстровано по округу 150 тисяч виборців і 400 мешканців міст, де вибори через бойові дії провести неможливо. Здебільшого це мешканці Донецька, Горлівки, Єнаківа. Вони зареєструвались раніше. Ну і ще одне питання. Чи зможуть проголосувати бійці на передові і як саме? Військові, які зараз перебувають на сході, вони зможуть проголосувати. Ми вже про це покажемо у наступних випусках новин. Крім того, ми проїдемось по містах на лінії фронту, де люди позбавлені можливості зробити свій вибір, тому що там повсякчас йдуть або можливі обстріли. Крім того, ці люди здебільшого і не знають, за кого проголосувати. Там четвертий місяць немає світла, газу, і політики, кандидати туди і не доїжджали. Ми їдемо по цих містах, що на лінії фронту, і пропонуємо альтернативне, неофіційне голосування цим людям. Ось вже перші. У нас є, так би мовити, бюлетені. Здебільшого це не прізвище політиків чи партії, це побажання і звернення. Про що саме просить схід, дивіться у нашому ексклюзивному матеріалі вже о 20:00 у подробицях тижня. Дякую. З нами на зв'язку була Ірина Баглай.
можливості проголосувати вдома, позбавлені і мешканці анексованого Криму. Там не відкрилася жодна дільниця. Кримчани, які до 20 жовтня подали заявку про зміну місця голосування, а таких, за даними ЦВК, 3,5 тисячі чекають у Херсонській та Запорізькій областях. Там відкрито майже 1900 дільниць. І все ж більшість кримчан не голосуватимуть. Масового виїзду із півострова не планують навіть кримські татари, які тисячами виїжджали в Херсонську область, аби проголосувати на нещодавніх президентських виборах. Люди ризикують не повернутися назад. Спецслужби Росії вигадують причину, аби не впустити людей на півострів. Та все ж дехто наважується виїхати із Криму заради участі в голосуванні. Ну і чи все спокійно в Маріуполі, як там голосують, можемо спитати у Ельвіни Сейдбулаєвої. Вона стежить за ситуацією. Тож, Ельвіно, тобі слово. Так, ніч перед вибором пройшла спокійно, кажуть в штабі АТО. Сьогодні о 8 ранку в Маріуполі відкрилися виборчі дільниці і вже почалося голосування. Вибори тут проходять у двох округах, 57-му окрузі 150 виборчих дільниць, а 58-му 98. За кілька днів до виборів в 58-му окрузі поміняли голову комісії. Чим це пов'язано, невідомо. Першими свій вибір зробили пенсіонери, знайомих кандидатів. Серед мажоритарщиків знають не всі. Ось тут я поки не знав. Кого узнали? Одну минутку. Ну, є ж Верховну Раду. Тут, по-моєму, є тут Верховна Рада, ні? Мажоритарників я поки нікого не знаю. Тут іменно, я ніколи не познайомився з ними ще. Навіть от іменно, за мажоритарників я не знаю. Військовослужбовці, які знаходяться у зоні АТО, голосують тільки по партійним спискам. Це пов'язано з тим, що вони не місцеві. Їм надається 4 години, потім вони змінюють своїх колег. Я громадянин України. Все, цим все сказано. Я ще не одні вибори не просила, я завжди голосувала. Приймала участь як член комісії. Вони дуже важливі. Дуже важливі. Пора вже прибирати тих, що це порох нам трусять там по раді. От, молодих, активних і тих, які ще люблять Україну і нас з вами більше, ніж себе. Це дуже важливо. На запитання, як минула ніч, чи все спокійно місті? Міліції прибувають. Наразі все спокійно, голосування йде, як планувалося, хоча вчора казали, нібито будуть провокації з боку терористів та ДНР, але цього наразі немає. Дякую. Новинами з Маріуполя нам розповіла Ельвіна Сейдбулаєва. І повернемось до теми дня. Вибори в столиці також розпочались. Подробиці можемо дізнатися в Ірини Романової. Вона побувала на кількох дільницях і може розповісти нам подробиці. Тож, Ірино, як голосує столиця, який настрій у виборців? Ну, я можу сказати, що практично всі дільниці у Києві о 8 ранку були відкриті. Єдине, щойно з'явилася інформація, що є проблеми на 217-му окрузі, це Оболонський район. Там невідомі зламали коди доступу до бази даних окружної виборчої комісії. Відповідно, працівники комісії зараз не мають доступу до бази даних і є такі проблеми, але цю інформацію ми уточнюємо. Ну і зараз ми знаходимося на Печерську, а поруч з і з дільниць, куди з хвилини на хвилину має приїхати президент. А до цього о 8 ранку ми побували на кількох дільницях, тут на Печерську, поблизу Центральної виборчої комісії. Хочу сказати, що всі відкрилися вчасно о 8 годині. І незважаючи на те, що сьогодні вночі переводили годинники, члени виборчої комісії прийшли на роботу вчасно. Більше скільки проголосували? Близько 100. Це активно чи не активно? Активно, на цей час. Як ми коли переводили годинник, а ви не приспали члени? Ні, всі прийшли своєчасно, відкрилися своєчасно. Ну і скажу, що найбільш дисциплінований електорат тут, на Печерську, у центрі Києва, це, звісно ж, люди пенсійного віку. Незважаючи на те, що бюлетені мають дуже велику кількість кандидатів і партій, і мажоритарників, опитані нами пенсіонери, вони не вагалися, вони вже, прийшовши на дільницю, знали, за кого будуть голосувати.
Потому что я иду на свою работу. Еще надо отработать рабочий день. Не идти голосовать. Нет, почему? Это долг каждого гражданина Украины. Я думаю, что так должно быть. Мы знаем, мы заранее определились, за кого мы будем голосовать. И тільки шукаем номер. Ага. А вы визначилися, зважаючи на рекламу, на що? Ні, на їхні справи. Ну, додам, що ми поспілкувалися зі спостерігачами, які працюють на виборчих дільницях, а вони сказали, що поки що ніяких порушень не помітили. Студія. Дякую. На зв'язку була Ірина Романова. Вона стежить за голосуванням у Києві. І одним із перших серед політиків проголосував Олег Ляшко. Свій голос віддав у Києві на Печерську. На виборчу дільницю прийшов із дружиною. Спілкуючись із журналістами, Ляшко встиг посваритись із представниками російських ЗМІ. Перемога. А, ви російські канали. Що ви тут робите? Вас давно заборонили. А який результат? Значить, настрій бойовий, настрій на перемогу. Юрій Бойко голосував у Києві в Оболонському районі. Разом із виборцями кандидат в народні депутати відстояв у черзі за бюлетнем. Після голосування закликав виборців активно брати участь у всенародному волевиявленні. Юрій Бойко висловив сподівання, що явка на цих виборах буде високою. Ми вважаємо, що люди прийдуть. І я хочу, пользуясь цим случаєм, призвати всіх прийти на збирательні участки і віддати свої голоси. І останні новини із центру виборчкому дізнаємось у Олени Центили. Вона на прямому зв'язку. Олена, то що ти можеш повідомити нам на цей час? Доброго ранку, студія. Власне, нині ми знаходимося в центру виборчкомі. Насправді, що є відомо, на всі 198 округів, які відкриті, доставлені виборчі бюлетені. Окрім того, працює понад 2 тисячі міжнародних спостерігачів, а також вже стало відомо, що 333 кримінальних провадження вже порушила міліція щодо порушення виборчого законодавства. Окрім того, стало відомо за повідомленням активістів опори, що у Волновасі вибори під загрозою зриву. Це виборчий округ номер 60, а також є проблеми в Артемівському районі. Окрім того, які ще надзвичайні ситуації супроводжують позачергові парламентські вибори 2014-го, запитаємо безпосередньо у голови центру виборчкому Михайла Охендовського. Отже, що за надзвичайні ситуації є на дільницях і є на округах? В першу чергу необхідно відзначити, що надзвичайних подій, пов'язаних з відкриттям виборчих дільниць, набагато менше, ніж їх можна було б очікувати в тій ситуації, в якій зараз відбуваються позачергові вибори народних депутатів. Так я можу сказати, що в трьох виборчих округах на одній всього лише дільниці, в кожному з цих округів, втрачені печатки дільничних виборчих комісій, своєчасно було замовлено дублікати печаток. Голосування там відбувається. В 135-му виборчому окрузі в місті Одеса голосування на одній з дільниць розпочалось з запізненням через те, що члени дільничної виборчої комісії забули про перехід на зимовий час. В Артемівську, 46-й виборчий округ, на одній з виборчих дільниць члени дільничної виборчої комісії зіпсували усі без винятку бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі. Доставити туди бюлетені для голосування замість зіпсованих у центральній виборчій комісії вже абсолютно немає можливості. Голосування там відбувається лише за партійні списки в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, тим бюлетенем, який залишився не зіпсованим. Безумовно, особи винні в псуванні бюлетенів будуть притягнуті до відповідальності в подальшому. Що за ситуація на Дніпропетровщині, коли 20 тисяч бюлетенів виявилися зіпсованими і люди так само комісії не працюють? Які рішення прийняла центр виборчку? Там не було псування бюлетенів. Там був допущений поліграфічний брак при друкуванні цих виборчих бюлетенів. Найбільшою мірою постраждав округ номер 37 через те, що на поліграфічному підприємстві, яке виготовляло бюлетені, просто зламався пристрій, який наносив номер виборчої дільниці на бюлетені. Номери були нанесені некоректно. Усі ці бюлетені були своєчасно виготовлені вчора. Замість цього поліграфічного браку вони доставлені в Дніпропетровську область. І ми сподіваємося, що якщо це і вплине якимось чином на голосування на окремих виборчих дільницях цього округу, то дуже незначним. Дякую, пане Михайло. Також хочу додати, що за інформацією Міністерства закордонних справ, усі закордонні виборчі дільниці відкрилися вчасно. За повідомленням спостерігачів, а також безпосередніх учасників виборчого процесу, на деяких дільницях спостерігаються невеликі черги, в принципі, без особливих зривів. Ми продовжуємо чергувати в центр виборчкомі. Наступне включення о 12-й годині. Дякуємо. І з останніми новинами з ЦВК була Олена Центила.
Глядачі телеканалу «Інтер» сьогодні одним із перших дізнаються неофіційні результати позачергових парламентських виборів. О 8 вечора стануть відомі підсумки екзит-полів – національного, міжнародного та телевізійного – на замовлення телеканалу «Інтер». Всього соціологи планують опитати 20 тисяч виборців, що проголосували. Людям пропонуватимуть таємно заповнити анкету та вкинути в урну. Екзит-поли проходитимуть у всіх областях, задіяних у виборчому процесі. Дострокові вибори парламенту, якщо не традиція, то і не новина для українців. За 23 роки незалежності перевибори Верховної Ради до кінця терміну проводилися вже тричі. Отже, чим запам'ятався парламент 7-го скликання, дізнаємось далі. 12.12.2012-го Верховна Рада 7-го скликання почала роботу у дату, яку називали містичною. Проте це не допомогло депутатам знайти порозуміння. Перший же день роботи парламентаріїв почався з великої бійки і полювання на тушок перебіжчиків. Як кажуть у народі, як новий політичний рік зустрінеш, так його і проведеш. Сутички у Раді стали явищем буденним. Так само, як і кнопкодавство, яким запам'ятався парламент. Рекорд поставив депутат, який встиг проголосувати не тільки за себе, а ще й за 4 своїх колег. З небувалою швидкістю народні обранці прийняли і держбюджет на поточний рік – за 3 хвилини. Так само миттєво, без обговорень та сумнівів, проголосували скандальні закони від 16 січня, які призвели до загострення ситуації на Майдані. Верховна Рада 7-го скликання припинила своє існування теж у знакову дату. У День незалежності України президент оголосив про намір розпустити парламент і вже наступного дня виступив з офіційним зверненням. Правовим приводом для розпуску Ради став розпад коаліції депутатських фракцій. Нагадаю, коаліція розпалася 24 липня. Нової протягом місяця, який відведений основним законом, не створено. В такому випадку Конституція дає президенту право розпускати Верховну Раду. Цим правом я і скористався. Бо це єдине правильне і відповідальне рішення. Опитування громадської думки засвідчують, що 80% громадян підтримують необхідність проведення позачергових виборів. В історії України дострокові вибори – практично традиція. У 2007 році президент Віктор Ющенко підписав указ про розпуск Ради. Тоді майже півроку тривало протистояння між опозицією і антикризовою коаліцією. Кульмінація політичної кризи настала, коли опозиціонери склали мандати, зробивши парламент недієздатним. Врешті Верховна Рада 5-го скликання пропрацювала ще менше за поточну – лише 1,5 року. Дочасно припинили роботу і депутати 1-го скликання через шахтарські страйки у 93-му році. Самі українці жартують, перевибори – це як національний вид спорту. От тільки підготовка до кожних коштує народу досить дорого. За обрання нового парламенту в цьому році громадяни заплатили більше 950 мільйонів гривень. Мар'яна Котова, телеканал «Інтер». І якщо в Україні вибори тільки почались, то Піднебесні вже завершуються. Як українці голосують в далекому Китаї, розповість Світлана Чернецька. Тут, у Китаї, вибори до українського парламенту вже на фінішній прямій. Через різницю у часі дільниці тут відкрилися 7 годин тому, в країні вже 4-та дня. Українці могли проголосувати у 2 містах Китаю – в столиці країни Пекіні та в мегаполісі Шанхаї. Але як для найбільш заселеної країни світу та 3-ї за величиною території, список українських виборців тут надзвичайно короткий. Всього-навсього 700 людей, та й ті не надто активні. Приміром, на минулих президентських виборах проголосували лише 250 українців. Щоправда, при підготовці до нинішніх виборів у обох китайських консульствах помітили підвищену зацікавленість і сподіваються на кращу явку громадян. Ми прогнозуємо підвищення нашої явки і очікуємо на прибуття наших виборців з території Монголії, півдня Китаю, також автономних спеціальних автономних районів Гонконг та Аомень. Всі можливі протестні акції, сьогодні дуже гарна погода, виключаються. Чому? Тому що підрозділи Китайської служби безпеки вживають всіх можливих заходів для патрулювання території і відповідного сприяння у роботі комісії і посольства. Наразі і у Пекіні, і у Шанхаї на дільницях все спокійно, голосування триває. Люди приходять у вишиванках цілими сім'ями. День виборів тут – справжнє свято для українців. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, телеканал «Інтер» із Китаю.
Ми стежимо за виборами. Давайте разом будувати нову країну. Наступний випуск із останньою інформацією о 12:00. Тож до зустрічі.